Добрий вечір. Раді вітати всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми продовжуємо цикл лекцій з істориком Андрієм Парамоновим. Сьогодні поговоримо про розмаїття релігій Старого Харкова. Прошу, пане Андрію, вам слово. Добрий вечір. Радий вас всіх вітати. Дуже приємно бачити вже знайомі обличчя. Ви тут всі стали мені як рідні. От і коли вас не буває, то я вже починаю непокоїтися, що сталося. Оце я особливо про любатинську родину. Сьогодні хотіли б поговорити про релігійні громади у місті Харкові до революційних часів. Звісно, що тема дуже обширна і розмовляти про неї можна нескінченно. От, я думаю, що і до ранку можна не закінчити. Але я хотів би зауважити, що буду розповідати якісь або свої улюблені направленості, або якісь документи, або свідчення, що ще не звучали в дослідженнях наших науковців, харківських або краєзнавців. От. І, звісно, деякі теми мені дуже важко буде розповідати, тому я можу тільки про них сказати, упомянути, що вони були. Ну і, звісно, от, хотів би розпочати з інформації про цю заставку, бо у нас часто цю фотографію з того часу, як я опублікував і друкував поштовою листівкою, вона дуже часто зустрічається в інтернеті, і не завжди люди її підписують, тому що мені так кажеться, що треба все ж таки, коли люди публікують фотографію, якщо є інформація про неї, то, звісно, треба віддавати якби шану автору знімку там, і вказувати, коли вона була знята. Це дуже цікава фотографія. Вона зроблена стільки-стільки побудованою новою дзвіницею Мироносицької церкви у 1912 році. Зробив її такий собі Борис Кузьміч Руднєв, який походив з міщан міста Харкова, жив він неподалік від цієї дзвіниці і церкви, і вчився на мистецтвознавця, був знайомий, товаришував із Таранушенком, Євгенієм Агафоновим, який жив неподалік від нього. І вони ходили по Харкову і фотографували якісь об'єкти. Ми неодноразово ще зустрінемо їх фотографії, саме цієї трійці, яка от залишила нам у спадок велику кількість фотографій от того Харкова, який вже ми на сьогоднішній день побачити не зможемо. Цікаво, що на цьому снімку немає ще нової лютеранської кірхи, яка тільки-тільки починає будуватись. А от що для мене цікаво, це ми бачимо залишки будинку архітектора Євгена Олексійовича Васильєва, який до цього часу не зберігся. І таких от фотографій, на яких би він був хоч якось представлений, дуже-дуже мало. Ну і звісно, що переходячи до релігійних громад, першою, найпотужнішою громадою були православ'я. І православ'я у Харкові панувало до кінця 18 століття, можна сказати. І от ця відома гравюра, яка опублікована вже теж неодноразово в різних виданнях, вона показує нам багатство харківських храмів, деякі з них вже кам'яні. Гравюра це була підготовлена у 1787 році, накануні приїзду у Харків імператриці Катерини ІІ. Я сподіваюся, що ви всі знаєте ці храми, які тут зображені. Можу, якщо це необхідно вам повторити, тобто, звісно, що розпочати треба із Успенського собору міста Харкова, зі старою Олександрівською дзвіницею. Це Миколаївська церква, вже побудована в 1770-ті роки, нова, кам'яна. Покровський собор училищного колегіумського монастиря Покровського. Поруч із ним бібліотека Харківського колегіуму. Далі ми бачимо кам'яну Кладбищенську церкву Мироносицьку. Тут ми бачимо церкву Благовіщення.
це Дмитрівська церква, Христоріздвяна, Троїцька і Архангела Михайлівська. На цій гравюрі ми не бачимо тільки Вознесенської церкви, яка стоїть за університетською гіркою. От саме в цей період, коли вже імператриця в Харків приїжджала, то єдина громада, яка ще існувала, і існувала тайно, це були старообрядці. Далі я про них трішки розповім. А от що стосується наших храмів харківських православних, то я б хотів би залишитися на двох з них. Перше – це Покровський собор або Покровська церква, яка була побудована у 1689 році як домова церква і як усипальниця роду Донець-Захаржевських. Тільки після 1706 року, коли помер Федір Донець-Захаржевський, цей храм починає переходити якби такий важкий для нього період, тому що землі у цього храму забирають, причому забирають квітки, родина квіток, і так основа із цієї церкви переходить до них. І будинок, який стояв поруч, ми його знаємо як будинок Харківського колегіуму, він тоді вже належав родині Ковалевських. І в церкві нічого не залишається, як шукати якийсь приход. І до приходу цього храму відходить тільки одна вулиця в Харкові, яка називалась на той час Піщальщина. Піщальщина від прізвища. Там проживали родини Івана Піщалки і Андрія Піщальщина. Причому це доволі велика на той час вулиця, було в неї 87 дворів. І ви її сьогодні знаєте тільки під іншою назвою. Вона сьогодні називається Римарська. І ви, мабуть, вважаєте, як і більшість людей, що вона отримала назву Римарська, тому що там проживали римарі, тобто ремісники римарі. На жаль, ні. Там проживали просто люди з прізвищем Римарі або Лимарі. От. І саме від них ця вулиця отримала нову назву у 1804 році. Хоча, звісно, вона перекликається із тим, що якось у нас Драгомір, Микола Драгомір у 1804 році давав назви вулиць здебільшого з ремісничих цехів. Так що от Покровська церква до 1722 року в неї було дуже мало парафіян, і вона не мала змоги і утримувати якісь даже свої там ремонтні роботи. Поруч із нею не було і дзвіниці, дзвони висіли на дерев'яних стовпах. А от з 1722 року, коли переводиться у Харків греко-латинська школа з Білгорода, то тоді було вирішено, що треба все ж таки Покровський собор, вірно, зробити Покровську церкву соборною, цього вже заново основаного монастиря. От. І, звісно, потрібна була дзвіниця. От перша дзвіниця цього Покровського собору, вона була ось така, з дерев'яним завершенням. От, і будувалась вона тільки у 1730-ті роки. Тобто до цього часу взагалі її не існувало. Хоча деякі наші дослідники вважають взагалі, що, по-перше, що Покровська церква існувала дерев'яною до 1689 року. Цього не було жодним чином, такої церкви в Харкові не було. Ну і, по-друге, її зображають весь час з існуючою на сьогоднішній день дзвіницею, яка вже була побудована у 1740-ві роки. Тобто завершення її було, вибачте, фотографію не можу показати, вона, мабуть, не відкривається. От. Другий момент – це Мироносіцька церква, Кладбищенська. Зараз вона зображена на 1790 рік. Саме такою вона була і на 1909 рік. Проєктні роботи по обміру робили спочатку
архітектор Лавцов або інженер Лавцов, а потім Володимир Миколаївич Покровський. Це саме проєкт обміру Покровського, тому що він буде добудовувати нову дзвіницю. Сама церква по собі дуже багато перебудувань у неї було за всю її історію, але теж у нас часто говорять, що вона була дерев'яною в старі часи. Ніколи в Харкові до 1781 року не було у нас Мироносівської церкви. Ну і от саме цим я би православ'я хотів би завершити, оскільки ви можете безліч перечитати інформації про них і в книжках, і в сюжетах. Тобто безліч є заміток на цю тему, так що це не є проблемою. От, я б хотів би перейти на такий сюжет, як старообрядці в Харкові. Старообрядці в Харкові жили весь час, але вони були якби тайною такою якби сектою, зустрічались по будинках, по домівках з там всякими мірами конспірації, тому що священникам, поліцейським служителям або де й козацькій старшині були дані накази, щоб вони виявляли старообрядців, от, і тоді йшов шлях їх, якби, тому щоб вони переходили до православ'я. І вони могли ходити у церкву, вважатись парафіянами того чи іншого там храму у Харкові, але все одно залишали старообрядцями, щоб порушити діяльність, бдітельність от священства православного. У 1764 році вони будують каплицю на дворовому місці поруч із Воскресенською церквою, на Воскресенській площі міста Харкова, тобто зараз це площа Ірини Богрімової. От це саме, бачите, дворове місце. Це вже не каплиця, звісно, а церква. І вона була відкрита тільки в 1801 році, тобто 36 років каплиця старообрядців існувала тайно, і ніхто не міг знати, що вона взагалі існує в Харкові. А в 1801 році, коли Синод прийняв рішення про те, що старообрядці мають право існувати як своєрідна там течія, да? І їх переводять у такий розряд собі єневерців. От, і церква, ну, було прийнято рішення, що вони можуть побудувати церкву в Харкові, каже, так у нас є. Тобто і ця каплиця, вона переводиться офіційно в розряд єневерчих храмів. Причому вже от на початку 19 століття їм ще дають і землі для окремого кладовища. Звісно, це не старообрядці в прямому сенсі. Да? Тобто це, як би вважалось, там напрямок православ'я. І оця церква, вона була побудована спочатку у 1820-ті роки, а потім прийшла там у відкість і вирішили її перебудувати наново. Ну, дворове місце, ви бачите, яке маленьке. І тому їм не дозволили. І вони у 1870-ті роки обклали цеглою, і вона існувала сама по собі, тобто як один з єдиновечеських храмів на честь Святої Трійці. Наприкінці 19 століття єдиноверців збільшилось у Харкові. І, ну, хоча це були такі доволі бідні парафіяни, але їх було багато. І тоді було вирішено побудувати нову церкву. Нову церкву вони почали проєктувати на місці свого кладбища єдиновірчеського. Це от вулиця Катеринінська на сьогоднішній день, а оце провулок Карташівський. До речі, ось тут позначено ще будинок, який купили батьки Сергія Івановича Васильківського. Він був поруч із цим єдиновірчеським кладовищем. І от, ну, оскільки парафіяні бідні, то вони довгий час збирали якісь там гроші
От, і проєкт був спочатку дуже потужного храму розроблений за проєктом Ємкіна, єпархіального архітектора. Але, на жаль, парафія порахувала гроші і сказала, що ми не можемо цього зробити нічого. От, і він розробив більш-менш там дешевий варіант. Заклали храм, почали будувати, от, але грошей все одно не вистачало. От, і наприкінці 19 століття вона була побудована тільки в червні, да, тобто вже оформлювати самі стіни всередині, снаружи не можна було, тому що грошей не вистачало. Це от залишки цієї Новотроїцької, вже Яновечеської церкви. От, тут розміщилась донедавна типографія. От, і в цій типографії в 2006 році я внідрукував свої книжки, і якось дівчата кажуть, та ми тут ремонт почали робити. І тут висвітились на ній отакі фрески, там, чи не фрески, ну, то фрески це дійсно буде дуже так серйозно, розписи. І оці розписи, вони відкрились, тому що агресивна середа хімічна, вона проявила фарбу старовинні. Ну, таких розписів там декілька. От. Цікаво, що тоді це була така ціла спецоперація, тобто мені не дозволили фотографувати ці розписи, і довелось доручити цю роботу одному з моєму офіцеру СБУ, який мені зняв, і я от їх мав. А вже у от нещодавно, там у 17-18 році, одна краєзнавиця вирішила, що вона зробила відкриття, от, але не знала, що це за таке, що це за храм. От, і вже після того прийшлось робити якусь більш таку потужну публікацію. Ну, на жаль, храм не вдалося відновити, хоча я знаю, що були там спроби якось забрати, але якщо це приватна власність, то дійсно це дуже важкий такий шлях. От. Ну, церква була освячена у 1909 році, закінчила повністю у 1909, а освятили у 1911. Тут цікаво інше, що все ж таки старообрядці, вони продовжували існувати, от їх продовжили виявляти, священникам доручало спробувати переманити їх, перевести знову ж таки у православ'я. От. Але вони стояли на своєму, і от на початку ХХ століття вони вирішили побудувати свій старообрядський храм, причому храм-школу. Будівництво розпочали у 1910 році. Така фотографія, це з газети харківської. І от ми бачимо, що тут наверху стоять люди, які оглядають будівлю, тобто там архітектор, міський, там губернський, ну і плюс люди, попечителі цієї постройки. От. Потім храм доволі такий дуже вийшов непоганий, він стояв на Ярославській вулиці, от. Це його іконостас, доволі теж цікавий, з розміщенням своєрідним ікон. От, це розпис куполу центрального. Ну і от на фотографії, знову ж таки, Стефана Андрійовича Таранушенка, це вже початок 1920-х років. От таким він ще деякий час стояв. До речі, на початку 2000-х ця церква, залишки її ще існувала, але люди, які були власниками цієї земельної ділянки, вони вирішили позбавитись її, щоб у них не забирали для тої чи іншої громади. Ну, ми переходимо до другої, саме головної, можна сказати, парафії у Харкові, це лютеранська громада, яка, ну, зробила для Харкова, я не знаю, безліч корисних справ, ми вже це з вами обговорювали, і це і промисловість, це і науковці, от, і медицина, і чого там тільки не було. Ну,
хоча б сказати такий момент, що після Інституту шляхетних пан другим таким учбовим закладом, який заснувала саме лютерана, була Вознесенська жіноча гімназія, і там навчали дівчат краще, ніж в тому інституті шляхетних пан, та й взагалі це один із перших таких учбових закладів жіночих в Російській імперії. І багато православних родин, багато родин католиків віддавали своїх дівчаток саме Вознесенську лютеранську жіночу гімназію, тому що навчання було дуже якісним. І от сьогодні ми, на жаль, втратили і стару кірху, і нову кірху, але залишилось до цього часу такі будівлі, як Вознесенська ця жіноча гімназія, там, причому з різними корпусами, дом пастора, і потім залишився сиротський будинок, там флігелі цього сиротського будинку з залишками лютеранського саду, залишилась каплиця на лютеранському кладовищі. І от бачите, яка несправедливість, коли от православним храмам повертали їх там якісь майно, да? Як ми знаємо історію з історичним музеєм харківським, якого будівлю забрали, тому що вона належала Покровському монастирю, і повернули. А от лютеранській громаді нічого не повернули. Я вважаю, що це дуже прикра помилка, яку треба виправляти, тим більше, що всі ці будівлі у лютеранської громади були націоналізовані, вони лишились всього. І хоча б одну якусь будівлю, але треба лютеранській громаді повернути, щоб справедливість восторжествувала. Ну і продовжую цю тему в православ'я, що все ж таки, як би там не було, на мій погляд, що треба дійсно від Московського патріархату вже відмовлятись, от закривати його, тому що сьогодні мова йде про те, що Україну і українців, саме українців, знищують. От, і ці священники, вони одною ногою в сучасної Російської імперії, тому треба якось відмовлятись від цього. Я розумію, що це проблема, яка не може вирішуватись, може, швидко, може, там саме так, як топором, але робити це треба. Ну і продовжуючи мою милу лютеранську громаду, от ми можемо бачити, знову ж таки, фотографію Стефана Андрійовича Таранушенка. Фотографія зроблена перед тим, як цю церкву стару будуть розбирати. Ця стара кірха була побудована наприкінці 1820-х років і освячена у 1730 році. В громаді лютеранській дуже важко було впоратись з будівництвом цього храму. Вони весь час займали якісь гроші, і тільки уряд імператора Миколи І, він тоді надав суду громаді, яка і змогла закінчити оцей храм. Ну, можливо, через те, що нестачу цих грошей, були у цього храму проблеми потім в ремонтних роботах, які весь час потрібно було робити. І коли вже громада вирісла настільки, що ну, майже не поміщалась у храмі на богослужіннях, було прийнято рішення будувати новий храм. Ну от, на жаль, цю стару кірху розібрали. Розібрали, тому що у громади не було іншого місця в центрі Харкова для будівництва нової кірхи, і варіантів не було. Хоча на той час прогресивна вся там громадськість і Московське археографічне товариство, і у Харкові деякі любителі старовини, вони вважали, що треба цю кірху було залишити як пам'ятку архітектури. От, ну, на жаль, цього не сталося. І от ми бачимо, що початок 1912 року, вона розбирається, бачите, внизу
зберігається цегла з неї, яку використовувати вже будуть на побудову нової кірхи. Ось така красуня з'явилася у Харкові у 1913 році. І, на жаль, вона не збереглась до наших часів, хоча це вже було після Другої світової війни. Це така теж величезна помилка для міста втратити якусь особливу таку жемчужину для нашого міста. От, так що цей момент, і що замість нього побудували? Будинок, для, де жили родини КГБшників. Ну, тобто це взагалі така дурня, яка ніякі на уші не притягнеш. Ну і я хочу про лютеранську громаду ще завершити тим, що я, як і більшість людей, повівся на такі описи нашого відомого історика архітектури Олександра Лефрейда, який указував, що цей будинок по вулиці Гоголя 2 це був будинок професора архітектури Євгена Олексійовича Васильєва. Ну, не довіряти Лефрейду ми деякий час взагалі там не мали таких якихось моментів, як це так можна не довіряти академіку архітектури. На жаль, це одна з багатьох його помилок. Я не те, що його там звинувачую в чомусь, але можливо, він спочатку сказав, що можливо, це будинок архітектора Васильєва, ну, а потім вже почали стверджувати, що це остаточно саме його будинок. От останні мої дослідження, вони призводять до того, що все ж таки це будинок пастора, який почали будувати після закінчення кірхи. І от на тій гравюрі, яку я показував спочатку, можна до неї повернутись, це не проблема, ми бачимо, як цей будинок розпочинається забудовою. І от в громаді теж було дуже важко його будувати, але все ж таки вони доволі швидко з цим впорались. От у 1836 році він вже був повністю готовий, от, ну, а доводили його там трішки ще пізніше. Причому сам пастор займав всю квартиру, яка частину, да, цього будинку, а на першому поверсі взагалі навчались хлопчики в лютеранської школи. Ну, ще здавались квартири там вчителям, інспектору цієї лютеранської школи. І от весь час він використовувався. Націоналізовано його було у 1920 році, прямо з самого початку, після встановлення радянської влади наприкінці 19-го року. І вже на початку 20-го націоналізували. І він попав в комплекс, який було передано штабу Південно-Західного фронту Червоної армії. От, і більше громаді, звісно, він не повертався. Він ніякого відношення, Андрій Тон, до цього будинку не має взагалі. Він такий архітектор, справжній будинок, да, реконструював? Так, це Тон після того, як, ну, будинок Васильєва, він там далі по вулиці Гоголя. От, справа в тому, що це дуже цікавий такий квартал, який так був у наявності міської управи або міської думи, тому що там були розташовані землі одних там дворян, якщо виродових. Причому частина цього кварталу була зайнята кладовищем, яке і називалось Виродовське, воно примикало до Мироносицького міського кладовища. І коли власники зрозуміли, що їм, ну, особливо робити в Харкові нічого, вони продали міській думі для того, щоб вона там зробила, якби, на продаж дворові місця. Частину з них віддали
ремісникам, які прибули у 1804 році, а більше залишалось пустопорожніми. І потім дехто їх викупав. Ну, от, а цей, саме ця земельна ділянка, яка отримала лютеранська громада, то вона належала острогу. Тобто це була огороджена частина острогу. От, і після того, як його перенесли за річку Лопань, побудований новий кам'яну тюрму, то тут теж було прийнято рішення щось з цим робити. І от спочатку лютеранська громада на цей дворове місце не звертала увагу. Вони хотіли розмістити його, свою парафію, на Сумській вулиці. Але б звернули увагу, що там не дуже підходить рельєф місцевості, ну і доволі тісно. І тоді вони от вирішили придбати саме цей участок землі, ділянку землі. От. Хоч і після острогу, от, тому що, ну, можна собі уявити, що там було. Там, мабуть, одних вигрібних ям було з десяток, якщо не більше. А зараз існує лютеранська громада? Звісно. А як же? Ну і от це каплиця, про яку я згадував, на колишньому лютеранському кладовищі, яка побудована за гроші, за сприянням і взагалі за ідеєю промисловця Карла Трепке. От, він доглядав за цією будівлею, і вона, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день в жахливенькому такому стані, і наші управлінцям цього кладовища можна якось поступитися і побудувати щось нове, а все ж таки цю будівлю треба передати лютеранській громаді. Це було б правильно. Продовжуючи тему вулиці Гоголя, можна перейти до католицької громади міста Харкова. Тут цікаво, що от на цій листівці ми бачимо той костьол, який зберігся до наших днів. Збережений частково будинок, в якому проживав місцевий ксьонц. Але от з правої сторони це старий костьол. Взагалі-то дві громади, лютеранська і католицька, існували довгий час поруч. Вони перше використовували для богослужінь приміщення в імператорському Харківському університеті. А от як більш така спроможна до будівництва свого храму лютеранська громада, коли отримала можливість для цього побудувати кірху, то католики залишились самотні і теж шукали можливість для побудови свого храму. Але побудувати нової у них грошей не було. Вони просто викупили оцю будівлю. Вона дуже цікава, це класична архітектура. От, і, можливо, до неї має відношення якраз або Євген Васильєв, або Андрій Тон, ну, скоріш за все, перший. От я, якщо в мене колись буде час, я хотів би написати про неї, бо матеріалів дуже багато про становлення католицької громади і про цю ділянку теж, тобто там цікаві є такі інформаційні моменти. І от цей костьол, він існував до 1880-х років, і вже коли і громада стала великою, більше 3000 людей, тільки самих парафіян, плюс у Харкові проживало 1500 солдат, ну не проживало, а служило, да, які були католиками. І звісно, що для громади потрібно було мати більш потужний храм. І от прийнято рішення про будівлю нового. І, до речі, теж важливий момент, що у них не вистачало весь час грошей на ремонт. Ну, якщо будинок сам по собі відхий, і, до речі, його і знесуть на початку ХХ століття. От може вже ця фотографія там передостання, і після того цей старий костьол, цей старий будинок зносять. От, і на його місці будують новий. Ну, він до наших днів не зберігся.
От саме на цьому місці, де стоїть чотириповерховий будинок, і стояв перший костел у Харкові. Це проєкт нового костелу. До речі, автор проєкту Михайловський допустив декілька таких прикрих помилок і переробляв проєкт. Я не знаю, чи це перероблений вже, чи це до того перший. От, але те, що розробляв Синовий, це точно. Ну, от він було, його було освячено у 1891 році. Такі теж поштова листівка з тих часів. Це фотографія, не міг не показати цю фотографію зі сторони вулиці Чернишевської, тільки про те, щоб згадати мого улюбленого фотографа міста Харкова Юрія Ворошилова, який помер у минулому році. І от я саме тому і поставив цю фотографію, щоб згадати цю людину, от, з яким я товаришував. Це одна із таких частин проєктної документації, от, на якій показані якраз план нового костелу. Це от старий костел, це будинок ксьонца. І от цей двір, який теж належав громаді, він виходив там далі на Чернишевську вулицю. І цікаво, що вже наприкінці 19 століття вони побудували такий собі будиночок, який звався Польським домом. Прохід до нього був з Чернишевської вулиці, от, де проводилися різного роду заходи. І не тільки польської громади, там, чи католицької, а взагалі будь-кого. І у них був свій сад з виходом до костелу. От, спробував я щось пошукати з залишків цих будівель, але, на жаль, ні. Ну, це так він виглядав, цей будиночок, де проходило багато всяких цікавих інформацій. Ми, там, я один раз наприкінці розкажу вже стосовно іншої громади Харкова. Ну от тепер можна перейти до однієї з самих таких цікавих і малодосліджених тем в Харкові. Це іудейської громади, яка існувала у Харкові з середини 19 століття. На фотографії ми бачимо, теж, до речі, зроблено Стефаном Андрійовичем Таранушенком, напередодні того, як цю будівлю знесуть. Це будинок харківського мільйонера і баснопісця Василя Масловича. А от другим власником цієї будівлі, це був приусадебний будинок, став Іван Зарудний, теж відома постать для Харкова, який продав цю садибу на початку в Німецької вулиці інженеру або губернському землеміру Карповичу. А Карпович, він набрався дуже багато грошей, от, які йому давали там за різні там справи. І з Харкова майже втік, тобто перейшов у іншу губернію, де вирішив дослужитись до пенсії спокійно, тому що тут весь час його Харкові могли до чогось притягнути, до якоїсь справи. І він переїхав у Ярославську губернію, і цей маєток йому був непотрібний, і його викупили полтавські купці Рубінштейни, які вирішили осісти у Харкові. І от цікавий момент стосовно єврейської громади стосується того, що вона була невеличка, десь там 100 парафіян в неї входило, розміщувалась невеличкій такій синагогі, в них було служіння проводилось на Міщанській вулиці. Це теж, до речі, будівля виходить кутом на Міщанську вулицю. І от жили-жили собі, здебільшого це були ремісники або відставні солдати, яким давали дозвіл, тому що до деякого періоду в Харкові євреям було оселятися неможливо,
ми не входили в черту оседлості для них. Але от відставні солдати або безстрочно відпущені солдати, вони мали змогу осісти в Харкові. З 1667 року перший указ про те, що євреї-ремісники можуть бути оселяти з Харкові, тому що не вистачає, ну, якби промисловості. Да? Треба розвиватись було Харкові, і уряд всякими мірами хотів долучити, да? От, не тільки там євреїв, але й інших населення, які могло там займатися промисловістю. І от Рубінштейни, коли багаті купці першої гільдії там, з потужним капіталом ведуть там торгівлю з-за кордоном, вони приходять у синагогу на богослужіння, а вони там ніхто, тобто на них ніхто не звертає увагу. Ну, Рубінштейни, Рубінштейни, ну і ладно. Звісно, як це так? Да? Що це за справи такі? От. І вони себе поводять дуже агресивно, хочуть установити свої порядки, нічого не виходить, треба ж мати кворум, за них ніхто не голосує. За їхні питання, вони знову в шоці. Та що ж це за таке за дивовижа? І тоді, що вони роблять? На той час, за правилами єврейських громад, не можна було доручати на голосування студентство. Тому що це люди, вони не належали до Харкова якби, як постійний житель. Сьогодні він тут навчається, а потім він виїжджає, тобто це такий временний, да, тимчасовий парафіянин. Вони проводять таке екстрене зібрання, на яке майже не запрошують основну громаду, дають право голосувати студентам, яких підкупили. Після цього голосування 15 березня 1866 року деякі зі студентів імператорського Харківського університету за походженням євреї отримали різні посади в фірмах Рубінштейнів. І оскільки оголошення було на швидкоруч зроблено, то не могли прийти ті люди, які проживали там в різних частинах Харкова, і не знаючи, звісно, то вони не були присутніми. І за тим голосуванням громада приймає рішення відкрити нову синагогу, де вони вже собі панують, так сказати, свою потужну першу роль. Для цього вони орендують цей будинок Карповича, а згодом його викуповують. І от саме в цьому будинку була друга синагога Харкова. До речі, багато дослідників помиляються, що це перша синагога, тому що перша синагога, вона була там нижче на Міщанській вулиці, від неї нічого не залишилось. От. Ну і в подальшому багато ще цікавих можна було б моментів. Я розумію, що історія іудейської громади, вона, про неї можна писати там безліч, да, там, але це така історія, яка не буде... як сказати, положительно, що ли, да, описувати цих людей. Та взагалі в перші ці роки існування євреїв у Харкові не такі дуже з усілякими моментами. От, але ну, це життя. Да, треба їм було сідати, ну, то хоча б згадати про те, що ті, хто люди приходили сюди, як спочатку ремісники, вони не виконували своїх обов'язків. От, скажімо, приходить дантист, да, йому дали дозвіл, що він дантист, він повинен лікувати людей. А він одразу що, чим займається? Будує новий будинок собі, бо вже на квартирі, перетягує всіх родичів, які живуть. А коли людина приходить к ньому як дантисту і каже, от вилікує мені там зуба, а він каже, на тобі гроші, йди там туди, до іншого дантиста, а мені просто ніколи, бо я займаюся іншими справами. Ну, тобто це там безліч інших теж справ. Я про це інколи і пишу теж в замітках, просто що зрозуміло, що ця історія
поява євреїв, вона дуже важлива для нашого міста, багато чого вони нам принесли. От, в першу чергу гроші, от, і в торгівлю. От, але для себе от вони довгий час якби були такими, вирішували, хто із них головніше. Цей процес, до речі, не завершився ще й у 1870-ті роки. І коли почались, да, треба ж було постійно обирати людину, яка буде виконувати обов'язки равіна. І кожного разу, от коли обирали одного чи іншого людину, то були такі потужні суперечки. Причому там, коли було голосування, 2-3 голоси вирішували майже все. І от там, скажімо, 25 липня 1875 року, коли були вибори, то євреї міста пишуть про того людину, якого обрали, харківського равіна Нуса Сегала, от, що він продавав через своїх повірених у Харкові кошерне м'ясо, брав з різників добавочне содержання, що одорожало стоїмость м'яса, підкупали збирателі і зато состояв під слідством. От. Але він отримував гроші від Рубінштейнів, от, і таким чином залишався на плаву за їхньої підтримки. І ці, ну, весь час якісь прохання людей, парафіян, от, вони не відіграли ніякої ролі. Коли вже Рубінштейни награли з цим, то громада почала розвиватись більш-менш спокійно. Да. Далі, тут у мене може не бути якісь ілюстративного матеріалу. Ну, от, можна сказати, що була в Харкові Караїмська кінаса, от, яка побудована у 1891-1993 роках, вона залишилась до наших днів. От, на даній фотографії ви бачите мечеть, яка була побудована на Ярославській вулиці. Да, до речі, Караїми, вони у нас з'явились після, під час російсько-турецької війни 1853-56 років. І, до речі, ця війна підштовхнула на переїзд у Харків караїмів доволі потужних за грошовим таким своїм статком. Вони тут займалися бізнесом, продавали табак, були табачні фабрики, причому вони мали відділення там, скажімо, і в Москві, а от у Харкові просто було більш потужне виробництво. Один із, там, скажімо, цих же караїмів під прізвищем Габай заснував у Харкові доволі потужний цегельний завод. Так що вони тут займалися таким дійсно промисловістю, розвитком, а не якимись там дрязами своїх там громад. Ну, можливо, за те, що ця громада була маленька. От саме мусульмани у Харкові, вони теж були спочатку невеличкою громадою, накопичувалось дуже довго, здебільшого з території або Османської імперії, або Персії. От, причому часто це були люди за походженням, там, скажімо, і грузини, і армяни, от, тобто, які повинні бути або в грека, там, православній церкві, або не в грека, а армяно-григоріанській церкві, там, або грузино-григоріанській. Але такого не сталося, да? Тобто вони чомусь були мусульманами. Таких людей було дуже багато. Займались тут виробництвом мінеральних вод, тобто газірували воду. Потім дуже серйозний такий напрямок був, вони виробляли кефір, ну, так він називався, насамперед це було айра. От, халву, і цих халвічних заведень у Харкові там в пік там, на 1890 рік було близько 100. Тобто, ну скільки тут, да, цієї халви можна з'їсти, але все одно їх було дуже багато. Вони там приходили, відкривали, їх закривали, тому що там була антисанітарія, а от, і бруд там всілякий. Тобто весь час це відбувалось.
Але між тим накопичення продовжилося. От на початку ХХ століття у Харкові було дві мечеті. Перша от на вулиці Ярославській, от якраз вона виходить на річку Харків, і та, що залишилась до наших днів, і діє сьогодні, а друга була на вулиці Нітичинській, 47. Будівля ця не зберіглась. От. Ну і закінчуючи якби релігійні громади, мені б хотілося б розказати трішки про армяно-григоріанську церкву, хоча ця фотографія не до неї, а просто показує вид на Харків. Армян, до речі, в Харкові теж накопичилось на початку ХХ століття доволі багато. Ну, здебільшого це теж були бідні люди, вони не мали змогу побудувати свій там храм, просили грошей у синода, щоб їм виділили на побудову. Ну і саме цікаве, що вони хотіли, щоб їм ділянку дали на Сумській вулиці біля ветеринарного інституту. Ну, звісно, що тут губернське начальство і міська управа, вони відмовили. Ділянка дійсно така була, от, але вони розуміли, що грошей людей немає. Вони будуть будувати там 10-20 років, і чи добудують, невідомо. А цей безлад, він буде на вулиці поруч із учбовим закладом, поруч із губернською земською управою. І там написали, там буде висаджене дерева. От, тобто вже все розплановано. І їм відмовили, і вони залишились на такій невеличкій території, яка належала їх першому священнику Срапіону Самуїляну. Це Дмитрівська вулиця, 24. В принципі, там дворове місце збереглося, і можна відшукати, може, там і залишки цієї каплиці і залишилось. І саме там з 1903 року у них проводяться богослужіння. От. Ну і те, що я от вам обіцяв про польський будинок, що у 1912 році якраз громада армяно-григоріанської церкви 10 березня проводить Кавказький вечір. Завдання було зібрати гроші для армянської школи. Ну от вони збирати гроші, там, але з алкогольними напоями, ну як годиться. Ну цікаво інше, що розпорядителем цього вечора був Степан Гаврилович Сорокчий. Я сподіваюся, що харків'яна це ім'я відоме. Ну от, на цьому я хотів би завершити і сказати, що дійсно це просто якась додаткова інформація для вас, не те, що це якась там фундаментальна робота або фундаментальний виступ, просто для того, щоб ви трішки задумались про минуле наших релігійних громад міста Харкова. На цьому я хотів би офіційну частину закінчити. От, і далі, після закінчення запису, перейти до неофіційної. Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо всім за увагу.